Миколаївської міської ради написав заяву до поліції щодо чоловіка, який розбив об нього яйце. Миколаївський облдержадміністрації говорив про готовність до боротьби з коронавірусом. Добрий день, в ефірі новини на Йо Миколаїв, студії Світлана Кльосова. Депутат Миколаївської міської ради Павло Зоткін подав заяву до поліції на чоловіка, який розбив на його голові куряче яйце. Про це депутат повідомив сьогодні під час чергової 56-ї сесії Миколаївської міської ради. Поліція ситуацію поки що не коментують. Нагадаємо, 26 лютого в приміщенні міської ради представники національної дружини на голові у депутата від фракції «Опозиційний блок» Павла Зоткіна розбили яйце через те, що депутат 23 лютого опублікував у себе на сторінці Facebook вітальну листівку, на якій була зображена символіка Російської Федерації. Згодом депутат листівку видалив. На Миколаївщині не зареєстровано жодного випадку захворювання коронавірусом. Про це повідомила заступниця начальника управління охорони здоров'я Оксана Черненко під час брифінгу Миколаївської облдержадміністрації про готовність до боротьби з коронавірусом. На сьогоднішній день в області не зареєстровано випадку. Підозрілих також немає, алгоритми в нас відпрацьовані є. Ми також визначили бригади екстреної допомоги, які зможуть у разі виклику надавати екстрену медичну допомогу і госпіталізувати пацієнтів до обласного центру лікування інфекційних хвороб. В свою чергу, керівник лабораторного центру Олександр Ігнатенко говорить, на сьогоднішній день місцеві фахівці не діагностують коронавірус. У разі виявлення вірусу хворого поміщають в спеціальний бокс, а аналізи направляються на дослідження в референс-лабораторію до Києва. На сьогоднішній день алгоритм побудований так, що на нашому рівні ми не діагностуємо коронавірус. Ми діагностуємо будь-яке вірусне захворювання. Якщо діагноз не підпадає, клінічна картина не підпадає з тим, що ми бачимо вірусологічно, ми цей матеріал направляємо до референс-лабораторії центральної центру громадського здоров'я, яка на сьогоднішній день забезпечена саме цими діагностичними середовищами під цей коронавірус. Виконуюча обов'язки головного лікаря Миколаївського обласного центру інфекційних захворювань Світлана Федорова говорить, лікарня в разі необхідності готова прийняти хворих на коронавірусну інфекцію. На теперішній час ми укомплектовані костюми спецодягу, це одноразового використання, це захисні окуляри, це засоби, в яких навіть сертифіковані вони як засоби вірусоцидної активності, навіть коронавірус прописаний, в них вже вони діють. І на сьогодні вистачає респіратори, захисні маски та щитки, і все таке інше. На сьогодні нам вистачає, ми працюємо в штатному режимі, і зазначу, що навіть у відділеннях є і багаторазове використання костюмів, які підписані, все згідно, як положено там працювати. Аби уникнути захворювання, лікарі радять часто мити руки або обробляти дезінфікуючими засобами. Під час кашлю та чхання прикривати рот і ніс паперовою хустинкою. Уникати тісного контакту з усіма, хто має гарячку та кашель. Якщо маєте підвищену температуру тіла, кашель, задишку, зверніться до лікаря та повідомте йому попередню історію подорожей. Не споживайте сирих чи недостатньо термічно оброблених продуктів тваринного походження. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. В міській раді презентували поштову марку «Місто на хвилі» з символікою Миколаєва. На марці зображені вітрила та хвилі, вік Миколаєва та напис «Місто на хвилі». Таких марок наразі 420. Замовлення виконувала Миколаївська дирекція акціонерного товариства «Укрпошта». Друкували їх у Львові. 15 листів по 28 поштових марок на кожному. Та ці поштові марки були погашені спеціальним штемпелем, який називається «Миколаївщина вітрила України». Це штемпель наш поштовий, який ми розробили спеціально до спецпогашення. Це офіційні марки, це платіжний засіб, їх можна наклеювати на конверт та використовувати в повсякденному житті. Замовник послуг – Миколаївська міська рада. Я думаю, що будь-який логотип, візуальне зображення, яке асоційоване з містом, зможе якось закріпити на рівні наших людей, які отримують ці листи, або людей, які відправляють асоціацію, що Миколаїв – це місто на хвилі, місто вітрил і місто кораблебудівельників. Висота марки – 4 сантиметри, ширина – 3. Ідея її створення належить начальнику управління комунального майна Мкртичу Мкрчану.
Про вартість виконаних робіт не говорить, лише зазначає, що вартість однієї такої марки близько 10 гривень. Це наявні кошти, це такі експериментальні, ми це спробували. Якщо це буде цікаво, ми будемо продовжувати в рамках нашого управління. Якщо буде це цікаво нашим колегам, вони теж зможуть замовляти, є готовий макет і усі зможуть користуватися ними. Марки призначені для ділового листування співробітників міськради. Проте у майбутньому їх планують виготовити для загального користування миколаївців. Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Миколаївські спортсмени повернулися зі Швеції, де 23 лютого здобули на турнірі Всесвітню федерацію тхеквондо Helsingborg Open G1 дві золоті медалі. Одна з переможниць турніру Helsingborg Open G1 Єлизавета Коптєва – багаторазова чемпіонка України та міжнародних змагань. Дівчина каже, останній бій був найважчим і перемогу виборола в останні секунди. Золота медаль додала спортсменці бали в міжнародному рейтингу. Це був рейтинговий турнір. Я піднялася після цього турніру у рейтингу на ступеньку вище. І це можливість приймати участь у наступних більш важливих турнірах. Ще одну золоту медаль турніру завоював Сімур Мірзоєв. Тхеквондисти Марія Лабузова та Олександр Смирнов завоювали п'яте місце. Тренер Григорій Хозяїнов розповідає, що високого результату спортсменам вдалося досягнути завдяки участі у навчально-тренувальних зборах та в рейтинговому турнірі «Тхеквондо Кемп енд Кап» Київської школи спорту, що провели з 13 по 16 лютого 2020 року в Києві. Організовували кращі тренери України та тренери з Франції і Куківона. А на школі спорту наші спортсмени зайняли, провели по декілька боїв та Коптєва Єлизавета зайняла перше місце на цьому турнірі, а Смирнов Олександр – третє місце. Учасниками відкритого всеукраїнського турніру чемпіонат Київської школи спорту стали 800 тхеквондистів із 19 регіонів України, а також спортсмени із Білорусі, Молдови, Польщі, Латвії, Узбекистану та Грузії. Відзнаку «Кращий тренер» серед учасників турніру Київської школи спорту вручили Григорію Хозяїнову. Відзнаку «Кращий спортсмен» отримав миколаївський тхеквондист Сімур Мірзоєв. Тетяна Бакуцька, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. Це була остання новина випуску. Наступний випуск вмикайте о 17:00. Бажаю вам гарного дня!